Прощаваємо РФ. Тепер функції міжрайонного реєстраційно-екзаменаційного відділу перейдуть до новоствореної структури – регіонального сервісного центру. У його структурі 5 територіальних центрів – у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Дунаєвцях, Старокостянтинові та Шепетівці. Кожен громадян може звернутися до будь-якого з цих центрів, незалежно від місця проживання та реєстрації. Сервісний центр працюватиме, як і ЦНАП, за принципом єдиного вікна. І в цьому вікні, за словами полісмен, все буде швидко, прозоро та некорумповано. А посередників, що раніше діяли при МРФ, попросять геть. Викоріння незаконної діяльності сторонніх осіб, які раніше знаходилися в приміщеннях МРЕО чи на території МРЕО. Ну і також завдання керівництва – це недопущення хамарництва серед працівників центрів. Найприємніша новина – скасування під час оформлення автомобіля довідки рахунку, яку називали «королевою корупції». Тепер замість цієї довідки потрібен лише договір купівлі-продажу. І цей документ, запевняють правоохоронці, буде безоплатним. Договір купівлі-продажу, він є безкоштовним. В присутності працівника сервісного центру адміністратора, особи, які мають намір укласти договір купівлі-продажу, звертається до адміністратора. Цей договір вони можуть завчасно підготовити за своєю формою, але без підпису, і звернутися до працівника сервісного центру. Або за бажанням ми можемо в сервісному центрі видати свій зразок договора. Втім, на ділі безкоштовним у регіональному сервісному центрі буде таки не все. До прикладу, працівники центру поки ще не можуть зробити перевірку за базами викрадення автомобілів, їхнього арешту чи застави під кредит. Натомість нотаріуси можуть, а от чи безкоштовно – це вже інше питання. Одну перевірку на сьогоднішній день сервісні центри ми не можемо провести – це в Державному реєстрі обтяжень рухомого майна. Ці витяги може робити тільки нотаріуси. То люди, які, особливо ті, які хочуть придбати автомобіль, то їм бажано перед купівлею автомобіля звернутися в нотаріальну контору і взяти співвитяг з Державного реєстру обтяжень рухомого майна. При цьому транспортна експертиза не обов'язкова, проте бажана і, знову ж таки, не безкоштовна. Для вітчизняних авто – близько 150 гривень, для іномарок – трохи менше, як 200. Окрім того, платною, як і раніше, залишається реєстрація номерних знаків. Сервісний центр, принаймні, поки що розташований за адресою колишнього МРЕФ. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.